Спонсор показу – торгова марка «Земан». Бонасера, ми Віталіє! Бла-бла тайм сьогодні, як завжди, Катерина Доловчий, Костянтин Яворський, Ірина Степановська, Зоряна Рабан і, як завжди, Андрій Зубенко. Найіталійніший італієць. Завжди. Да, найкомісарніший комісар Катані. Чого ми йому не вділи таку круту шляпку? Таку круту шляпку? Не знаю. Напевно, її немає в прокаті у Луцьку. Чомусь не подумали. Хоча і ті, хто працюють в Італії, у Луцьку дуже таки багато. Ти пам'ятаєш, коли був цей час? І, можливо, Костя ще теж пам'ятає, коли йшов цей серіал. Може, ми вся сім'я збиралися, комісар Катані, це щось було неймовірне. Просто ми сиділи і дивилися, і для мене це Італія була щось таке далеке, а деякі люди там були. Це був далекий 87-88 рік. Я така була маленька-маленька, дві ручки мені було. Сиділи вдвох інколи перед чорно-білим телевізором і ходили, перемикали плоскогубцями канал. Наймолодший в сім'ї перемикав. Ну, а хто ще? Ну, не наймолодший, а той, хто міг плоскогубці ще підняти вже. Але чому ти був завжди наймолодшим? Українська традиція. До речі, Зоряна, а як в Італії з сімейними традиціями? У Римі не можна вилазити на фонтани. Правда? Ну, я на фонтани точно не вилазила. Чого? Але відносно недавно була. Я в серпні місяці на своє день народження їздила в Італію. І та річ, яка мене насправді заділа. То ти левиця? Італійська? Так, італійська левиця. В серпні день народження? В них є якісь такі звичаї, знаєш, ми вміємо відпочивати. Ну так, як відпочивають італійці, вони це роблять настільки професійно і щодня. В них навіть є вираз такий «сладкое нічого не ділення» або «солодке байдикування». Зоряна, чесне слово, у нас тут багато є теж українців, які вміють святкувати щодня. Вони тут кожен день такі насвятковані, в них теж кожен день сієста. Не треба в Італії їхати. Я скажу, що вони працюють, відпочиваючи, це треба вміти. Тобто ти робиш ту роботу, яка тобі подобається, в цей момент відпочиваєш і отримаєш від цього задоволення. Бо в нас, як правило, ну і гроші, да, відповідно, якби хобі, робота, воно пересікається постійно. Ну, от сієста скільки може тривати? Ну, в Італії 2 години – це мінімум, а деколи мінімум. До 4. Да. А що взагалі собою представляє? А тобто нема такого, я після обіду не прийду. А що це таке? А, що це них, значить? От, до речі, в них з запізненням, я пам'ятаю, ми чекали, прочекали свій транспорт, щоб добратися до Венеції, 40 хвилин. Тобто перша година дня, спека, нема де заховатися, і реально 40 хвилин, і ми вже дзвонимо там по телефону, гід дзвонить, де ви є. Ми вже зараз будемо, на то нічого, що ми на першу годину замовлялись. Ну так ще ж не зовсім, якби друга. Тобто там 40-30-40 хвилин. Ну, це ще 13. Якщо реально ви там людина пунктуальна, то треба розраховувати на те, що це вас там буде дратувати. Тобто їдете і готуєте, що ніхто вчасно ніколи не приходить. Ой, класно, це для мене. Приблизна ситуація, як у нас в Україні, до речі, от в Італії час розкладу руху літаків, потягів і автобусів вказується приблизний, як наші маршрутки вийшли. Я буду за хвилин 12, може. Бо ж люди, ти що? Літаки, там теж стоїть програма МАКА, де мій літак літає. О, а чого він там стоїть в якомусь ангарі, да? Це як наші маршрутки. У нас сієста, нічого не знаю. А воділа виключив просто GPS. Від'єднана і не працює. В Італії, напевно, час до реєстрації не 2 години, як мінімум 4, бо там запасом плюс-мінус. Я не знаю, як там літаки, але от корови на Сардинії зафіксували літаючу корову.
На італійській Сардині зафіксували, як свійська тварина летіла у небі, щоправда, не самостійно, а на гелікоптері. Так італійські рятувальники евакуйовували корову після того, як вона застрягла між гірським камінням. Її обв'язали тросом, зав'язали морду, щоб не злякалась висоти. Ну, видно, очі закрили. Відтак рятувальники доставили тварину у безпечне місце. Після польоту її оглянули ветеринари. Тварина відбулася переляком. Надої тобто, збільшилось. Я так розумію, що якщо чесно, в Італії до корів краще відноситься, ніж до наших людей в нас тут на місці. У нас навіть немає медичної реформи. А в Італії он вертоліт, гелікоптер нема. Полетів. У нас перша ланка вже реформована. А, так, перша ланка реформована, а тут корова літає. Там тільки до корів, взагалі дуже жорстокі закони стосовно тварин і стосовно бездомних тварин. Якщо ти викидаєш тварину на вулицю, я знаю, що там штраф, якщо я не помиляюсь, десь 1000 євро, пише. Або 12 місяців тюрми. Я думаю, такий серйозний аргумент для того, щоб не робити подібні речі. Треба щось подібне шепнути там. А в законі прописано, яку тварину, то муху вбив, через вікно викинув, йолки-палки, штуку євро попав. Тварина, викинув. Але як вони знаходять, злодій, хто викинув? Злодій. Я думаю, що в них стоять багато дуже камер спостереження, це раз. Друге, наприклад, нас дуже часто, ми самі публікуємо новини, ми бачимо, що їде автомобіль, десь камерою зняли, вистовхнув собаку там і поїхав далі. Я так розумію, що в Італії до цього дуже жорстко відносяться і відповідно і одразу телефонують і бачать ці номери, записують. Причому телефонує ця собака? Яку викинув? Таті, може, теж. Якщо корова на гелікоптері перелітала через гори, то чого собака не може перезвонити на рахунок штрафу, відсоток собі взяти, 10%, наприклад, як за рекламні послуги. Або 12 місяців тюрми. Ти розумієте, як, от, наприклад, от всі думають, як наповнити бюджет міста, що робити, що робити? Та нічого не робити, постав штраф за тварини. Або, наприклад, в тебе є робоча сила, ти можеш будувати дороги, все, що завгодно, 12 місяців, в тебе людина в тюрмі, яку можна використовувати, дешеву робочу силу. Прибирання територій, та це взагалі золотий клондайк, сказати, золота жива. Хороша передвиборча програма, Катя. Якщо вирішиш, ти все-таки, так. Якщо я вирішу, так, добре. Якщо запросити, я тоді подумаю. Тому що, ну, реально, проблема з тваринами в Україні, я думаю, що стоїть масштабно, дивлячись по Луцьку, це просто щоденно. Щоденно цих тварин викидають, щоденно вони плодяться, щоденно ласка, ну, якось, не знаю, вона ловить, не ловить, що там я відбувається. Я думаю, що не потрібно було б такого великого фінансування на ту саму ласку на тварин, їх би просто би не було. Так само, як за кордоном, майже немає ні будинків сиріт, ні будинків тварин через те, що просто їх не викидають. Якби дуже серйозні умови, коли людина надумає брати собі когось в сім'ю, там тварину вона мусить там якийсь час певний подумати, чи вона на це реально зважилася. В нас так, а взяв, місяць потримав, ні, набридло, не справляюсь, віддам. Якби, ну, дуже треба... багато. Ні, ну, дуже останнім часом вирішили. Дуже багато повідомлень. Я от не розумію, від чого. Це із-за того, що люди одні... ну, чи ми такі сердобольні чи стали? Ми такі сердобольні стали? Погіршила ситуація? Чи навпаки від нашої, від сердобольності одних інші стали жорстокішими? Тому що, ай, давай їм на зло зроблю. Ну, я про цей випадок з котенятом, коли котеня кинули в нашому Луцькому зоопарку в клітку до левів. Це але це ж, ну де, от, що має бути в голові в тої дитини, людини, я не знаю, хто то зробив, бо ж там щось не зловили. Підлітки, ну. Що має бути в голові? Від чого це? Ну, що це хайп поназнімати на телефон? Ну, чому? Ну, я думаю, це нова все-таки мода на соцмережі і якось визначитись. Коли людина не може виразити себе в чомусь приємному, вона тоді робить те, що може. Штучне життя і якісь, я не знаю. Ну, але я думаю, що якраз штрафи і камери спостереження це питання можуть дуже швидко вирегулювати. Тому що, ну, ми знаємо, що людина... по психології вона йде і пробує, десь немає межі, переходить її і далі вже її легко порушувати. Але якщо один раз добре покарати і показати це, якраз це показати в засобах масової інформації, то я думаю, що це все дуже швидко припиниться і ні одному не прийде отаку робити дурницю. І чому в зоопарку, дивіться, попугаїв, папух вкрали, зараз це підкинули. Крім того, ще було в тій новинці, ми вже тут не ставили, що кинули ще голки в їжу до мав. Угу. В той ж самий день. І чому немає все-таки камер спостережень? Ні одної фотокартки, ні одного затримання, нічого немає. Нічого не зафіксовано. Тобто європейський зоопарк, я все це розумію, але якісь елементарних речей...
Ну, тобто, все-таки програма безпечного місту має діяти. Так, кинули котеня, ай, боженьку, ой, там те, ой, боженьку, що це за прикол? Це ж, ну, як, куди ми йдемо, в якому напрямку, в якому розвитку? Якщо це не буде розголосу, то так воно і триватиме надалі. Тобто, дійсно, треба розібратися, знайти цих поганців, а-та-та їм зробити, привселюдно. Зараз десь вже, напевно, виграв, да, хтось гранці на 250 тисяч гривень. По місту йде по місту? Оце голосування? Ні, ще триває. Вчора десь бачила, що вже підходить голосування до кінця. Там якось перша десятка вже визначилася? Uh-huh. І що там? Ну, я думаю, що це як один з варіантів. Це ж не останній раз міська рада якби дає можливість людям виразити себе. Громадськості, да, заявити про себе якісь свої так, питання. Можна просто тому самому зоопарку заявити. Я думаю, що за 250 тисяч гривень можна повністю остаткувати камерами зоопарк. Якби просто, ну, люди... Не можна. Я думаю, що це замало, але питання в тому ні. Тож громадська ініціатива, зоопарк, комунальне підприємство, він не має права брати участь в громадських ініціативах. Це може, якби громадська організація якась подала. Таку ініціативу, да, це можна було, да. Ну, це але зазвичай механізми. Нас за ці гроші ставлять лавочки. Які потім вже такі похожі люди беруть їх і розломують. Ну, якщо нас бо, якась... так, знову ж немає ні штрафів, нічого. Якщо нас якась свідома громадська організація дивиться, я думаю, ми десь достукаємося і все-таки зможемо якось повпливати на те, щоб люди стали свідомішими. Ну, хотілося б дійсно, щоб, якщо не в цьому конкурсі, то наступному взяли участь. Але з іншого боку, пригадуєте, як в одному з таких конкурсів брали участь місцеві мешканці. Вони хотіли зробити ведмеже містечко в сквері за Раксом. Угу. І, на жаль, ця ініціатива не набрала достатньої кількості голосів, хоча ідея була непогана. Так само стосовно покращення майданчику для вигулу собак. Теж, які розташовані в цьому сквері. Там хотіли доробити для того, щоб люди могли займатися собаками. Там були певні тренажери, не тренажери, скажімо так, бар'єри стояли. І теж чомусь от не знайшла підтримки ця ініціатива. Хоча шкода. А, до речі, стосовно зробили ж майданчик власними силами. Так, люди власними силами це зробили. І це їм честь і хвала, з одного боку. Але з іншого, я чесно кажучи, Андрій, я так от перепрошую. Якщо людина має гроші купити цуцика за 3 тисячі доларів, то чого він не може купити 2 метри сітки, щоб вгородити 2 метри? Я ти про майданчики ти маєш да, про майданчики, я тут зараз. Тут, я би більш стратегічно дивилася, тому що побудова таких майданчиків все-таки, я думаю, що камери – це більш слушне питання, тому що побудуєш ти майданчики, побудуєш ти ці лавочки, все, щоб там ведмедів, що будуть кидати знов там голки, ще як це відслідкувати? Якщо не покарати людину, порушників, то нічого не буде. Це не так, що наприклад, італійська чи європейська якась внутрішня така толерантність. Ні, як в німців. Поки їх там не розстрілювали, що вони крали там, чи не відрубували на сході руки, то людям не доходило, на жаль. Тому тільки покарання. І зміна ментальності теж. Вона відповідно приходить, зміна ментальності, так. Відповідно до того, як ти бачиш, що зі це... Зі зміною маси тіла. Якщо на один палець менше, зразу задумуєшся. А два пальці ще більше задумуєшся. І так, потрішечки. А є в нас якісь веселі? Повертаючись до себе, хочу сказати, що, і дивлячись на ці чудові спагетті, які у нас представлені, що в Італії настільки шанують і люблять собак, що для них навіть виготовляють спеціальні спагетті. Добре? Звичайно. Мені цікаво, як це відбувається у них? Я думаю, що додається якісь там присмаком корму, да, там аромати. Можливо, я не знаю. Головне, що з твердих сортів пшениці. Там в формі кісточки макаронина така, да? Можливо. Там не бачив італійська собака накручує спагетті собі на видалку. Віталій, якщо ти каву замовляєш італійською, ти не платиш цей збір за обслуговування. Там, наприклад, кава в середньому коштує 3-5 євро, але якщо ти просів і взяв каву, попросив на англійській мові, то ти ще 2-3 євро платиш за обслуговування. Якщо ти попросив італійською, то тебе сприймають за свою, і ти платиш ту ціну, яка стоїть в меню. А хто Віталій за кермом їздив? Хтось був на машині за кермом? Незручно їздити по сапогу. І там жахливо їздити за кермом, насправді. Ніхто нікого не пропускає. Я настільки... вдячна мешканцям Луцька. Я себе тут відчуваю просто дуже толерантні, не знаю, наші настільки мешканці. Толерантні. Я, по-перше, всіх пропускаю. Там не розумію, що мене 2-3 секунди тут ти, Віталій, там стоїш довго, дай, не проїжджаєш. Навіть ми їздили, я брала там і машину, і автобусом, то навіть автобуси не пропускають. Автобус перегородив вже пів дороги, там лишається реально протиснутися машині, все одно не пропускають, протискаються, чекають, поки цей реально нагло автобус вийде, тоді візьме свою, якби,
ну, ага, поїде. Тобто оці от всі, що в нас скаржаться там в фейсбуках, там, це їх просто треба Віталію на перевиховання. Да? Ви подивіться, порівняйте. Все-таки які в нас ще в Україні люди, плюс не дуже виховані. У мене рідня приїжджала місяць тому з Запоріжжя. Тобто не треба далеко їздити навіть в Італію. Запоріжжя, кажуть, боже, у вас настільки чемні водії. Тебе пропускають, що ти блондинка, чи це у вас просто якби нормальне явище? Це, в принципі, це мене, комплімент. Нормальне явище, і насправді, ну, я, чесно кажучи, горжуся містом, що в нас так їздять, тому що є з чим порівняти. Італія, ну там взагалі. Мало того, що так обганяють, не дають проїхати, так ще на тебе і якесь слово можуть сказати. І яке я не розумію. Ей, стопідо! І тому подібне. Та? І поїхало. І головне, що водночас є новинка, що в Італії оштрафували 5-річну дитину за перевищення швидкості на самокаті. У Венеції, до речі, яку зараз стопить. У знаменитому північно-італійському місті Венеція – повінь. Усе через сильні дощі. Туристи та місцеві жителі одягають високі чоботи і ходять винятково на піднятих доріжках. Метеослужба повідомляє, що рівень води перевищив 1,5 метри. Попереджають, що він може бути ще вищим після нічного припливу. Нині вода затопила багато кав'ярень та магазинів. Також постраждала площа Сан-Марко, куди часто приїжджають туристи. Влада прийняла рішення позачиняти тимчасово всі дошкільні навчальні заклади. Власники місцевих готелів вже придбали одноразові поліетиленові чоботи для туристів. Останнім часом погана погода переслідує Італію. Майже щоденні зливи накрили більшу частину країни. Венеція потрапляє у список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним із найбільших унікальних і відомих міст планети. В Венеції на площі Сан-Марко 5-річному хлопчику виписали штраф 66 євро 88 центів за швидку їзду на електросамокаті. Про це повідомляє портал АНСА. Батько дитини вже заявив, що оскаржуватиме рішення в суді. Відреагувала на інцидент представниця опозиційної демократичної партії, якась там Моніка Самбо, назвавши штраф абсурдним. Ну, в нас так само реагують зазвичай політики наші. Замість того, щоб щось робити, да. Дії поліцейських розкритикували в мережі, мовляв, це занадто з їхньої боку виписувати штраф дитині. Ну, а нещодавно в Венеції заборонили кататися на самокатах і роликах. Ну, це логічно, бо от ми так, там води 1,5 метра, там не можна. Особливо не поїздиш. Тоді, до речі, міст будемо забороняти те, що не можна робити. От чесно, ми там приїхали година в друга. Те, що фізично неможливо. З другої до 11 вечора ми були в Венеції, у нас була дуже пізня відправка. І там настільки натовп людей, протиснутися по цих тісних вуличках взагалі нереально. Вже десь з години 7 починають всі роз'їжджатися, і реально Венецію ти можеш побачити з 7 до 11, коли вже всі вечора. Туристи вечора, так. А, будемо тобто, знати. Тому краще їхати ввечері, тоді ввечері венеціанці тільки починають виходити з своїх будинків, і вони туристів реально ненавидять, тому що вони їм зіпсували повністю життя, і їм нема де не протиснутися, не пройти, і реальне життя, реальні венеціанці виходять тільки ввечері. Зі словами «понаїхали тут» і починають відпочивати. Приблизно та сама ситуація в Києві в п'ятницю ввечері. Ну як виходять таку? Хлюп, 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 там виходять і поплили. Чуєте, спочатку всі боряться за те, щоб туристи приїхали, потім боряться за те, щоб туристи уїхали. Але в Венеції реально складна ситуація, тому що, я думаю, там місто, можливо, під тими туристами може десь і просідати. Ні, воно осідає, як і всі отакі от канальні міста, що голландські, там, ну, що італійські, вони просідають по чуть-чуть. І це проблема кругом. Каналовед. Каналовед. Цікаво, як цей поліціян зупинив цього хлопчика. До речі, в них поліція тільки водна. Всі транспорти пожежна, швидка допомога і поліція, в них всі водні. Ну, це журналіст, може хоч написати. Яке тобі найбільше? Я думаю, що це, скоріше всього, камери спостереження, які там все-таки є. Все-таки є. Тому що ти так поліцейських по вулиці не побачиш. Вони всі реально на воді і там, до речі, штрафують венеціанців, якщо гондольєри швидкість перевищують більше, ніж 5 км за годину. Тому що це розбиває фундаменти, відповідно, якщо ти будеш швидше їхати, будуть великі хвилі, це буде розбивати фундаменти. Тому в них там, напевно, скоро їхати не можна буде. У нас маршрут не з відповідним темпом тільки. В них реально поліціянти, ми от прокаталися про Гранд-каналу годину, то десь 4 чи 5 було
моментів, коли реально стояли з радарами і відслідковували. Тобто це не то, що там раз там десь там в день, це на постійній основі. 5 кілометрів на годину. Це навіть муха, напевно, летить швидше. Санта, люгучі, я вже стоять поліціянти. Куди поспішати? Якщо в 5 вечора тільки починається життя, то можна собі... І тут такий Рибнадзор на човному, на моторці такі. Наші вилітали. Найбільше місто вразило? Рим, Венеція, що? Що Венеція. Венеція? Я це таки варто туди їхати і топити їх, господи. Ну там ж відійде та вода. Я була налаштована про те, що будуть якісь там запахи, як мені казали, що там не їдь, там всім не подобається, там не протиснешся. Ну, реально, можливо, просто треба знати, в який час їхати. Я була в серпні, було жаркувато, але от вечірній час – це найкращий для Венеції. Тобто в день там нема чого робити. Ти реально попадаєш в ці натовпи, там сонце палить, і ну, особливо сісти нема, де всі місця зайняті в кав'ярнях там чи в ресторанах. Тому це вечірній час. Ну, я не знаю, як ви, я би поїхала на Сицилію, тому що на Сицилії дуже, так пишуть новини, сотні закинутих будинків, і за символічну суму по одному євро кожен, пише The Sun. Нові власники можуть придбати житло лише за умови, що зобов'язують його відбудувати. В Італії поступово зникають населені пункти. Для країни це стає проблемою, яку намагаються вирішувати на різних рівнях. У сицилійському місті Камерата живе приблизно 6 тисяч людей. Там порожніють будинки і стоять пусткою готелі, попри те, що містечко виглядає привабливим для туристів. Камерата розташована за 1,5 години їзди від великого міста Палермо. Проте і це його не рятує. У ньому живуть здебільшого дорослі та люди похилого віку. Молодь намагається при першій можливості виїхати в пошуках кращого житла. Щоб врятувати Камерату, влада запустила кампанію, аби привернути увагу нових потенційних жителів. Мер Вінченцо Джамброне оголосив, що залишені будинки, якщо вони у задовільному стані, будуть безплатно роздавати людям, які хочуть оселитися в цьому містечку. Таких помешкань зараз є більше сотні. Перевагу матимуть молоді сім'ї з дітьми. Більше того, влада міста виплатить новим мешканцям ще й грошову винагороду – по 1000 євро. Проте родинам необхідно буде відремонтувати свій новий будинок власним коштом. В Італії це не тільки Сицилія. Але треба внести заставу у розмірі 8 тисяч доларів і зобов'язатися відновити житло за рік. Боже, 8 тисяч доларів – це взагалі, я не знаю, а чому? Але мені здається, це тільки для італійців. За підрахунками відновлення 1 метра квадратного у таких помешканнях, тобто, напевно, помешкання дуже розвалені, ми це в сюжеті побачили, може обійтися у 1000 доларів. Але з іншого боку, не забуваємо, що майже всі бізнесмени, а ти фактично стаєш бізнесменом, якщо купуєш будинок і починаєш відновлювати, на Сицилії і ще в 2 регіонах Італії платять податки мафії. Так що подумайте, скільки вам буде коштувати один квадратний метр. Але знаєш, що я думаю? Що, скоріш за все, тому що це стикалось на Кіпрі теж, там, типу, дешеве-дешеве, що ми думаємо, Сицилія, там все гарно, там, але це, скоріш за все, не на березі моря, це, напевно, там теж в селах, віддалених районах, тому що так і пише італійське село, яке знаходиться в глибинці. Це пропозиція переїхати в глибинку. Там немає, не написано просто одної умови, яку зазвичай дописують маленьким шрифтиком, знаєш, така, кулівцем. Дописують, що, що річний дохід сім'ї має становити 350 тисяч євро в рік. Якщо менше, сорі, нізя. Тобто бізник там не треба. Просто позичити 8 тисяч євро, поїхати в Італії не вийде. 350 тисяч євро, ділено на 12, це має бути порядка 30 тисяч євро в місяць. Ну, зарплата. Слухай, ви мали 30 тисяч євро, то я б шоб. То наша тата. Хіба мені Сицилія? Якби ви мали 30 тисяч євро і менше трошки, і хотіли б відпочити десь дуже-дуже круто, не потрібно шукати дешеве чи дороге житло на Сицилії, можна поїхати в Ріксус Прикарпаття на правах реклами. Thank you.
інформація прозвучала на правах реклами. Ну і у нас є ще одна інформація на правах реклами. І сьогодні сама реклама сама себе озвучить. Дуже приємно. Дякую вам за таку можливість. На правах реклами хочу представити сьогодні наш десертик. Але я вперше, напевно, буду рекламувати не сам десерт, а те, з чого він складається. Це італійська меренга. Ми завжди робимо на акцент на тортики, що там складається, що ходить в склад. Але саме італійці вигадали таку меренгу, яка є фаворитом і взагалі най-най-най. В чому її суть? Вся меренга робиться просто цукор і білок. А італійська меренга, в неї вливається в збитті білків, вливається гарячий сироп з води і цукру. Тобто вона, чим особисто мені імпонує, я дуже скептично відношусь до сирих яєць, вживати їх без термічної обробки. Угу. Тому це якраз є та термічна обробка, яка дає безпеку вживання сирих яєць і дає таку текстуру тістечку, таку текстуру крему, з яким можна робити будь-що. Тобто і торти великі прикрасити, і в начинку дати. Це такий мега-продукт. А сьогодні в нас морквяний тортик з яленою журавлиною і з італійською меренгою. Супер. Шарлотка на правах реклами. Ми будемо насолоджуватися. Ой, дякую. У мене одне питання. А оце от українською, ця меренга, це зефір чи це просто взбиті вершки? Це взбиті... Це на що схоже? Це білок. Взбитий білок. Але він тверденький чи м'який? Він м'який, але якщо цей м'який білок дати в пічку і протримати його там на 100 градусах температури 2 години, ми отримуємо рецепт безе. Безе ще називають Павлова. Це те тісточко таке ніжне, текстурне, яке ще там для однієї з балерин колись вигадав один француз, я вже ім'я не пам'ятаю. Але ну, в чому суть італійської меренги, її можна застосовувати і випікати, і в кремові. Ой, класно. Варіант. Ну так смачно можна все посмакувати, але не забуваємо, що у нас сьогодні п'ятниця, все ж таки. У нас п'ятниця? Так. У нас п'ятниця, дякую, Костя. І в нас є. І в нас дуже є важлива інформація, пов'язана з Італією, що виявляється, п'ятниця, це у них по-справжньому чоловічий день. І саме цього дня що перебувати жінкам у барах, це є таке, знаєш, моветоном. Не можна, це не вітається. І тому чоловіки свою п'ятницю абсолютно нормально йдуть в бари, а жінки в ресторани. А жінки, так, можливо, в ресторанах їм не заборонено, тільки в барах. Одночі ця інформація, що в Італії чоловіки дуже бояться своїх дружин. Тому мені здається, приходить дружина і каже, п'ятниця не п'ятниця, гайда додому. Я думаю, тому це дуже короткий. З цього такого якось пресу і переліку в п'ятницю виділили для чоловіків, як для такого типу, який є загноблений, і щоб вони хоч мали хоча б п'ятницю. Це, напевно, саме ті чоловіки йдуть в п'ятницю, от себе відчувають якраз для смілості. Хряпають там якогось потім... там, да, для того, щоб не боятися вже жінок. А далі субота, неділя, якось переживу. Якось, да. Переживу. Ну, щоб у нас не було такої неловкої паузи, ми зробимо музичну перебивку. Хей, мамбо, мамбо Італія, а що у нас в Україні? А, Олівер Альфонсо, італійський співак та музичний консультант, це ще там ми. З 2014 року він провів десятки концертів у себе на батьківщині та записав студійний альбом. Проте справжня його кар'єра розпочала саме в Україні. Куди ми зараз і помандруємо? З тих українських співаків, яких я слухав, мене його творчість найбільше зачепила. Я не знаю, хто це сказав. А, це сказав пісні Кузьми, вони викликають душевний крик. В «Океан Ельзи», наприклад, пісні гарні, вони дуже філософські. А от «Скрябі» напряму чи пісні... Не знаю, хто це дав цю новинку, я не знаю, хто це сказав. Це людина, це італієць. Я поясню, Кать. Це італієць приїхав в Україну, йому сподобалися пісні «Океана Ельзи» і «Скрябіна». І він записав кліп на пісню «Скрябіна мама» італійською мовою. Воно звучить дуже круто. Я дуже люблю музичні паузи, так що слухаємо. Ho sempre avuto un sogno, scrivo una canzone per mia mamma e il mio amore, ma con nuove parole. Ero solo e poi sarò per sempre un bambino per lei.
E non appena tu mi chiamerai vedrai, correrò più veloce da te. Ho scritto queste semplici ed umili strofe per te. Se, ma ti chiedo scusa se io sono cresciuto, è il quarantesimo il prossimo autunno in cui mi hai visto dalla prima volta. Forse ho cominciato a capirti un po' tardi, non ho mai ricordato veramente i tuoi anni. A volte non chiamavo per moltissimi giorni, oh mamma. Ma ogni volta che mi vedi poi mi abbracci, e mio papà chiede solo, solo del suo nipote. Piango, sono grato a Dio, sempre il motivo, siete vivi, vivi. Ma ti chiedo scusa se io sono cresciuto, è il quarantesimo e prossimo autunno in cui mi hai visto dalla prima volta. Ma posso venire da te domani, stiamo in cucina per un giorno intero e parleremo del più e del meno. Grazie ancora, sai, per tutto il tuo amore. Certe cose lo sento, non le impari sui libri. Sei perennemente dentro nella mia mente, per sempre. E anche se noi spesso siamo molto distanti, siamo sempre due anime unite d'amanti che attraverso i fili di un telefono parlano di sé. Se ma ti chiedo scusa se io sono cresciuto, è il quarantesimo il prossimo autunno in cui mi hai visto dalla prima volta. Ma posso venire da te domani, stiamo in cucina per un giorno intero e parleremo del più e del meno. Переходимо до новин на Україну і безпосередньо в Луцьку на Волинщину, як сказала одна відома пані. Першу новину, яка зайняла перше місце в нашому 12-му каналі, це новина про те, що ми вже про неї проговорили, що до Левенят кинули кошенят. І ми багато приділили цьому увагу. На другому місці команда луцьких стилістів зробила зачіски вихованцям обласного будинку дитини. Насправді мене це дуже розчуло, вразило, тому що поряд з тою новинкою, що в нас все-таки є такі люди, які знущаються з тварин, є люди, які допомагають сиротам. Як ми вже говорили, за кордоном їх практично немає, тому що ніхто не віддає, а в нас є. І студія Андрія Оліферчука зібралася, поїхала і дуже гарно постригла дітей. Зробили приємний подарунок. Приємний молодці. Подарунок, дуже круто, да. Дійсно. Ще одне так само вражає. От дійсно, якісь у нас люди на грані. У Луцьку вдруге відбудеться осінній бал для дітей та підлітків з інвалідністю. 22 листопада в культурно-розвивальному центрі «Адреналін Сіті» проведуть вже другий бал для дітей. І дякуючи багатьом таким людям, які на це зголосилися, організовано такий захід, і він, я думаю, буде дуже такий чуйний, я не знаю, як матиме сказати. Матиме широкий такий резонанс, думаю. Так, і допомогу спеціально таким дітям і їхнім сім'ям. 22 листопада о 15 годині в культурно-розважальному центрі «Адреналін Сіті» відбудеться осінній бал 2019 за участі дітей та молоді з інвалідністю. На танцмайданчик вийдуть вихованці громадських організацій «Сильні діти», батьки дітей із синдромом Дауна, «Повір у себе», «Янголята», «Кольорова капустинка», «Джерело життя» та учні Луцького навчально-реабілітаційного центру.
Серед партнерів у танці – батьки дітей та молоді з інвалідністю, зразковий ансамбль бального танцю «Лілея», депутати Луцької міської ради, представники місцевих ЗМІ та військовослужбовці Національної гвардії України. У програмі заходу також соло на саксофоні від лідера гурту «Квант» Андрія Чмута. Пісні у виконанні лідера гурту «Чорні черешні» Юрія Поліщука. Майстер-клас відомого волинського хореографа Олександра Кашевського. Не пропустіть! Чекаємо! Захід відбудеться за підтримки Луцької міської ради. Інформаційний партнер – 12-й канал. Наші працівники, наші колеги ходять туди, танцюють з цими дітками. Є дуже позитивних історій і є таких і складних історій з тих моментів, то потім переговоримо. На четвертому місці. Скільки триватиме адаптаційний період електронних квитків у Луцьку? Є-хоу! Хто в нас тут спеціаліст? Іра, ти спеціаліст по адаптації. Тут якийсь Степанов відзначив, то може твій родич. На сьогоднішній ранок черги зменшились. На сій Українки було десь 25 чоловік, а не 25 тисяч чоловік. Ну, черги зменшились, але що у нас відбувається в громадському транспорті? Я не була і не хочу. Розрахунок іде готівкою. Далі продовжили. Угу. Можна розраховуватись так, тому що система не витримала навантаження, не були готові наші навіть тролейбуси. Навіть то не їздили, наверное, всі вирішили їхати все-таки в тролейбусах. Не були готові валідатори до перепадів напруги, і вони вимикались просто. В них спрацьовував запобіжник, який вимикав цей валідатор, і насправді в сіті-карті працює тільки один сервісант, і треба віддати йому належне, що він працює без автомобіля. Йому ніхто не допоміг в цьому плані, і він їздить тим самим громадським транспортом і налаштовує. Я думаю, що ні, в нього пільгова. От, але він, треба віддати йому належне, він дуже оперативно реагує на всі отакі виклики, але просто, що він один. Ну, що раз, що підтверджує, що ми не готові. Ми маршрутки переповнені, тобто цього не має взагалі бути. Тобто маршрутка має їхати, там сидячі місця от є, стільки людей має їхати, а не ще 200 людей плюс до сидячих місць. Відповідно, ніякий тобі валідатор. Ні, ну просто дійсно систему треба було спочатку протестувати, а не так, що все, з 11 листопада запускаємося. Ну, ждали адаптаційний. Андрій, протестувати. Вони всі проти, вони всі озлоблені. Їхав в маршрутці випадок, якась жінка говорить щось там з кондукторшою, а й що, воно скоро зламається. Це в маршрутці? Я кажу, нам треба сідати на коні, на віслюки, і їздити, і нормально, і все, і не заморачуватися, і тварин з'їдати, прям викидувати, і хотіти в Європу при тому все. І при тому лежати на дивані і писати в Фейсбуці пости. Але ходити не в шкірах, ні, не в шкурах, а в якомусь там дорогих брендованих одягах, а чому ні? Залізли в печеру і там сидіть. З айфонами десятими. Європейські ж країни якось до цього адаптувалися, ми теж однозначно адаптуємося, просто наші люди роблять все дуже повільно. Я думаю, якщо... З великим страхом. Тут не повільність, тут всі нові якісь штуки приходять, ну, історично видно, такі перелякані в нас люди, що це їх лякає. Візьмість людей за 60. Мало хто повідомлення смс може написати. Тут валідатор і якісь там сіті-кар. Тобто люди просто бояться змін, і це нормально. Це наша психіка. Треба цей період пережити, дати людям час адаптуватися і... Можливо, ну я, чесно кажучи, це питання теж для мене болюче, тому що я дивлюсь на ці Богдани, в якому вони стані їздять. Якщо ви вже ставите валідатор в таку маршрутку, блін, поміняйте автомобіль, поміняйте транспорт і ставте його нормальним, нормальний транспорт. Ми знову повертаємося до... Нормально назвали наші Богдани. Хай їздять Богдани, вони ровесники Хмельницького. Це класно. Ще б вчасно ремонтували, було б взагалі. Ми знову повернулися до теми стратегічного розвитку нашого міста. Але я думаю, що частина населення не буде звертати увагу на ці валідатори, а будуть займатися тим, що будуть перераховувати свої зарплатні, оскільки зарплати українських вчителів збільшаться на 30%. Має збільшитися. Браво, я за. Всі українські вчителі отримуватимуть надбавку за престижність. А це до 4 тисяч євро, перепрошую, міністерка, на 30%? Ну, тут вже не знаю. Міністерка освіти Ганна Новосад під час презентації проєкту Держбюджет на 2020 рік повідомила, що на підвищення зарплати педагогам передбачено додаткових 2,2 мільярди гривень, пише обозріватель. Ми заплатили заробітну плату за кількістю дітей, яка значно менша від реалістичної. А насправді це означає, що ми просто не доплачували останні 4 роки заробітну плату вчителям. Про це знов, про переповнені там
наші класи і так далі. Не будемо про це говорити, але сподіваємося, що це не лише просто прояв такого перерахунку Ганни Новосада, це реалізується. Тут головне в цьому меседжі було сказати, що перед цим 4 роки не доплачували. Ну так. Да. Епоха зубожіння, а тепер буде все добре. Буде просто. На шостому місці. У Луцьку хоче побудувати декілька десятиповерхівок на Рівненській. Це сколихнуло суспільство і дуже багато негативу писали, коментарі. Найбільше сколихнуло тих працівниць, які працюють на Рівненській, да? Я так розумію. Я не розумію, чому. Робочі місця можна так забирати. Я думаю, забудовників, кому все-таки дістанеться та земля. Я реально не знаю, тому що багато було, от вона вийшла в топ, ця новина. І я, наприклад, якщо не я будую цей будинок і не я там купляю, мені якось мало цікаво. Я, чесно кажучи, вперше від тебе чую про цю новину. На Волинпості вийшла така новина, і люди обурені. Ми передрукували, і от обурені люди. Ну, добре. На сьомому місці. Навіть їх менше це цікавить, але в нас такий в нас процес волинський, волинсько-луцький передвиборчий, тому що ми очікувані призначення нового губернатора, ми очікувані призначення нових керівників державних структур, правоохоронних. Поліції, правоохоронних структур, так. Але ми ще й будемо мати нового ректора. Ректором СНУ імені Лесі Українки хочу стати аж 7 людей. Ось ці прізвища. Олександр Колб, Ігор Коцан, Наталя Коцан, це його колишня дружина, Тереза Левчук, Анатолій Цьось, Анатолій Шваб і Віктор Шостак. Самі ж вибори відбудуться 20 листопада. Наразі виконуючий обов'язок є Федонюк, такий проректор. Проректор. І можна буде голосування розпочнеться о 9:00 і триватиме до 15:00 на виборчій дільниці по вулиці Шопена, 24. Я так розумію, що голосують, ну хто працює там. Ми не можемо проголосувати. Да. Студенти не голосують? От цікаво було б, до речі. Ні, ну бо є якісь, до речі, в вузах виборні посади, що і студенти. Ну там головпрофкому, до прикладу, так, да, там мусить. Напевно, да. Серед, тільки персонал. Викладачів, так. Ну, цікаво, тому але що... Але найцікавіше, що відбуватиметься на вулиці Шопена, 24, історичний факультет, де деканом у нас є Анатолій Шваб. Один з претендентів. Та-да-да. Хорошо. Ми тому вшиваємо. Ще така чітка хотіла теж у школу. Я думаю, лишати мій кантаре. Італія все-таки дає. І на восьмому місці. У Луцьку водії-порушники познімали номерні знаки, щоб не платити штраф. Ну, наші люди вже як можуть тільки так і придумують, кругом виживуть і в Італії, і в Луцьку. На дев'ятому. В Україні хочуть скасувати військовий призов. Міністр оборони України Андрій Загороднюк заявив про бажання скасувати військовий призов. Це не буде скоро, це не протягом року, але ну, в перспективі. Це приблизно так 10-й, на мою підрахунку, міністр, який це говорить. Це така традиція. Він як приходить на третій місяць, мусить сказати, що я тут маю скасувати призов. Ну. От цікаво тоді, чи новий губернатор скаже про, новий аеропорт. Бо кожний губернатор, коли приходить, завжди каже, ми відкриємо аєропорт. Угу. І ми вже почнемо скрупи літати. Єдине, що цей... Військовим чи скрупи? Єдине, що цей голова облдержадміністрації вже не скаже, і це так сумно, що він відкриє перинатальний центр. Так, бо його вже відкрили. Да. Нього вже нарешті. Біда. Біда, да. Ну, але є ще аеропорт, будемо бачити, тому що... Ні, ну процес, принаймні, є люди зацікавлені для того, щоб побудувати аеропорт, є інвестори. Це ні, от зацікавлені саме люди, чекайте. Інвестори не зацікавлені. З часів Шахімчука, потім француза, я тобі даю, ну я просто присутня була при цих всіх розмовах, і постійно всі були зацікавлені. До сьогоднішнього дня в нас аеропорт. Дивись, там просто така ситуація. Зараз потрібно, хочуть на території військового аеропорту будувати. Нові зацікавлені люди. Так, не нові, до речі, не нові. Ну, ті старі, але зараз їх питали. Там питання в тому, що потрібно надати дозвіл міністра оборони на спільне використання злітної смуги військовими цивільними. Андрія Загороднюка, походу. Ну, його, на даний момент. Ну, так, міністра оборони. Так, на даний момент його. І після того є земельна ділянка навіть, яку можна використовувати для будівництва терміналу.
І після того ти маєш на вас військовий на території військового. Ну вона поблизу розташована. Там на території ніхто не розглядає, тому що там не розглядає, тому що там злітна смуга. А наша злітна смуга, яка на військовому аеродромі, вона може приймати літаки аля Боїнг 737. Слухай, ну дежавю, реально. 15 років назад я сиділа на таких схожих нарадах, і все було те саме. І були зацікавлені люди, і інвестори, і все було. Закінчувалися на етапі інвестора ці розмови, і на етапі Міноборони, яке блокувало, тому що він не дав тому і аеропорт. І так все життя було. Ну там Міноборони найбійше стопорило цей весь процес. Але інвестори теж, яким сказали, який термінал. Тут має бути ще готель, один, другий, третій. Так що вкласти ви маєте в 10 разів більше, ніж ви планували. А, да, ну ладно, ну тоді завтра. Цього я не чула, але я тобі скажу, що якщо, наприклад, побудувати і дати інвестору потенційному можливість побудувати готелі, я думаю, що навпаки їх має стимулювати, тому що це дається земля, надається можливість заробляти, це навпаки, це інфраструктура, яка аеропорт один без інфраструктури, він не може цікавий. Існувати, правильно. І так само, якщо мати старий ринок під Луцьком, вибачте, люди, які працюють на старих ринках, на тому старому ринку нашому, то знову ж таки, хто до нас прилетить, подивиться на це і вибачте срачі. І я думаю, що це треба комплексно підходити. А може той ринок просто маскувальною сіткою накрити і все? Великою такою. Щоб її видно зеленою, не було. Щоб її видно не було. У нас тут природа, парк. Я рахую, що треба якусь альтернативу давати людям, бо все-таки там і сім'ї, і так, діти, є альтернатива. І так само, яка? Всі це зробити в прохід. Хай виходять. На територію нового ринку переїхати. І чим завершується наш топ? Телеведучий взяв участь у якомусь челенджі в ефірі 12-го каналу. Якийсь телеведучий якогось челенджі. Якийсь телеведучий в ефірі якогось каналу. Щоб не рекламувати. В ефірі 12-го каналу. Ведучий шоу вихідного дня. О, це наш Богдан Кова. В ефірі 12-го каналу взяв участь у 22 Пушап челендж, щоб підтримати ветеранів АТО. Я сподіваюся, що я правильно прочитала. Разом з Богданом Ковалем у челенджі взяв участь гість програми «Стронгмен» Валерій Пельц. Але я взагалі подивований. І Богдану Ковалю, і Валерію подивований. 22 рази відтиснулись хлопці від підлоги. Просто капець рекорд. Це скільки ж тренувалися. Слухайте, добре, що хтось хоч розказав, бо я навіть не знала, в чому заключається. Це відтискові відтискували. Що робиться у нас тут на каналі, так? Не знала. Це вони відтискувались від підлоги. От. Значить, Валерія не пройшли дарма організація «Стронгмена». Хоч відтискатися від підлоги навчився. А, це в цьому розумінні його назвали «Стронгменом»? Так. Бо він проводив ці заходи як ведучий. Ну, бачите, добре. Ні, як ведучий якраз проводив їх Андрій Зубен. Валерій був організатором. Стоп, стоп, стоп. Не було навколо. Валерій, вибач, я зараз все розрулю. Значить, по-перше, Валерій просто організатор заходів. А «Стронгмен» Андрій? Ні, я був ведучим на деяких заходах в межах Волинського області, тому що і в Луцьку організовувалися, і на Світязі. Угу. Валерій як один з організаторів і один з, фактично там десь в керівних структурах Федерації «Стронгмену України», він може спокійно здоруватися з Віростюком і Конюшком, йому за це нічого не буде. Досягнення в житті. «Стронгмен». Можна поздоровитися з Віростюком. Так, і за це він нічого не буде, це дуже велике досягнення. От, так що, і Валерій займається, дійсно, це не просто так, знаєте, по блату він попав туди і організовує. Ні, він дійсно займається, він підтримує свою фізичну форму і може відтиснутися. Це було для початку 22, я думаю, далі буде більше. Правда, Валерій? Я за тебе. Ну, я скажу, що Валерій єдиний зі всієї України, який взагалі підтримує стронгменів в Україні, тому що він єдиний, який робить оце ці організовує ігри не тільки в Луцьку. Тобто, хтось це тянув. Єдиний. Може, він просто франшизу купив. Каже, типу, єдиний, прямо йому. Більш ніхто не організовує. Який зміст, якщо він організовує, це зміст мені організовувати і річ. Це також видно приносить якийсь прибуток. Це з цього починає. Це приносить. Але чомусь хтось інший не взявся за цю справу. Перед якісь такі змагання, Айронмен, по-моєму, чи як? В Штатах є теж, але на такому всесвітньому рівні, де реально чоловіки можуть проявити себе, там я знаю і марафон,
і різного рівня випробування. Можливо, все почнеться з відтискань, а надалі ми це до такого всесвітнього рівня якось. Ні, всесвітній рівень в нас вже є. У нас же Вірастюк є чемпіоном світу. Аеропорт, але сам і повісимо камери, і накриємо сіткою, перенесемо. Вибач, вони виправляться. Все буде добре. Все буде добре. Наступного разу ми Валерії запросимо до себе в студію і чекаємо Вусенку про Америку, але зараз ми в Італії, в Україні, в Луцьку. Що вразило на цьому тижні? Якщо хтось щось вразило, то скажіть, бо мене вразило щось цікаве. Ні, ну вразило, вразило, так. Да. Ну, розказуй вже про Галкіна. Він відчув себе безсмертним, так? Да? В деякій мірі. В деякій мірі, так. От я буду тепер спостерігати за його життям. Тому що те, що виступив Галкін і Максим Галкін, це в Росії відомий шоумен, гуморист. Там, ну, до 43 комік. Років людина дожила. І дуже відомий як чоловік, але Борис Непогачовий. Він виступив і весь Фейсбук україномовний просто розшарив таку новину, коли... Він критикував діючого президента. І дуже дотепно критикував, дуже круто. Російського президента, зазначимо. Діючого російського. Це вперше. Діючого російського. Він зазвичай вперше. Президентів то критикував, але не російського. Да. А так, тут, то, да. Першого російського президента, не будемо робити йому рекламу і прізвища не скажемо. Читайте, шукайте в гуглі. 20 років підряд те саме прізвище, так що там. Нас вболівальники знають, як краще його звати. І нам розказують про Україну. Ви все время нам розказуєте про Україну. Мені вже так це достало, я ж не в Україні живу. Що ви мені все время про нього розказуєте? Ви нам про нас розкажіть, як будто у нас. Так взагалі, що у нас все наладилось, розумієте? Я став особливо... Я хочу почути про свою Україну, нашу мені Україну. Особливо, ця програма «Время покажет», у мене ж на першому каналі. На цій такій веселій ноті, хто хоче, знайде, я думаю, в інтернеті і подивиться, посміється, получить задоволення. Це виступ Галкіна в Новосибірську. Так, так, в Новосибірську. А так, ми будемо слідкувати за його долею, чи він далі буде виступати на сцені, чи сцени не будуть. Чи не розлучиться? Чи, ні, але ну, Борис, може, хтось молодший з'явився, тож діло таке. Ні, вона, до речі, якраз багато було коментарів, коли я поставила, що ну ясно, що Пугачова не могла вибрати іншого. Ясно, що, ну, що розумна людина. Будемо бачити за його судьбою. Так, так, будемо слідкувати, що з ним станеться, тому що ну, дуже так неочікувано, що саме він виступив з таким мені, от, знаєш, коментарем. Що, от, неочікувано не те, що там він, чи взагалі, взагалі що їх хтось виступив, це перше. Да? А друге, він каже, чому в мене немає з його ж там виступу, ви послухаєте, чому я ніколи не біжу в Кремль і не прошу ніякі нагороди, ніякі виступи, в мене немає незаслуженого, ніякого, ніякого. Ну, щоб простіше потім для було того, їх. Щоб я спокійно можу виступати і говорити те, що я хочу. І нікому я не зобов'язаний. І своїх статкам, і... Ну, все заробив тому, що... власним язиком, скажімо так. Прямо переносному сенсі. Гарно говорить. Гарно говорить, так. Ну, все-таки уродженець Одеси. Так, як кажу. І щоб вдало завершити цей ефір, Дольче Фарнієнт. Що це було? Що? Солодке що? Байдикування. Клас. Ну все, тоді ми прощаємося, йдемо байдикувати. З нами були Костянтин Яворський, Катерина Додовчий, Ірина Степановська, Зоряна Рабин і Андрій Зубенко. До наступної зустрічі. Щасливо. Спонсор показу – торгова марка «Земан».